Тут була кімната батьків. Тут була моя кімната. Тут моє ліжко було. Тут була кухня, тут був стіл перед вікном цим. Тут були шкафчики, в яких була їжа, тут холодильник був. Я з того вікна дивився, як їхали танки по Житомирській трасі. Нарахував я там 19 танків. Комолушка Ганна Степанівна. Тимчук Ірина Анатоліївна. А Тимчук Дмитрій. Тимчук Дмитрій. Рано проснулися, коли чуємо гримить щось. Думали, літаки йдуть. З Василькова чи з Гостомеля летять. Коли подивилися, кругом, кажуть, почалася війна. У нас тут був підвал в будинку. Ми там ховалися, туди опустили воду, там певну їжу, свічки, в нас були сірники. Ну, ось такі там стільці поспускали, і так перебували багато часу там. Ну, ми думали, що це безпечне місце, але, як виявилося, не дуже безпечне. А тут ми ховалися. Тут ще був дерев'яний люк, ну, він в ітогі впав внутрі, ну, загорівся. Ми бачили, як вони пішли на Київ, і бачили потім, як не знаю скільки вже верталося назад. Тому ми зрозуміли, що вони ось тут залишаться. Зрозуміли, що нам треба якось виїжджати. Тому мій чоловік, ну не знаю, ризикуючи своїм життям, якось об'їхав туди з тієї сторони, щоб забрати нас. І ми 6 числа виїхали. Догадувалися, що там розстріляні ці автівки стоять на Житомирській трасі, і розуміли, що нам треба якось виїхати звідси. Так, зібрали саме необхідне. Взяли документи і там якісь речі теплі, щоб було в чому перший час пережити. Ну і так, в принципі, як. Сіли в машину, машина в нас була забита, тобто речей багато ми і брати не могли з собою. Їхали, нас було 7 чоловік в машині, ну, звичайній. Тобто на колінах сиділи діти. Ну, реально, ніхто ж не знав, ми їхали на пару днів, ніхто ж не думав, що це так закінчиться таким, ну, для нас трагедією, що будинок згорить. Наш чоловік відвіз нас і вернувся назад. Якраз от завдяки цьому, що він вернувся, у мене маму вивезли, це дуже мені пощастило, напевно, що вона 11 березня з моїм братом поїхали в Чернівці. А він залишився тут, коли от летіли ці ракети 17 березня, він був напроти в сараї і бачив сам, як центр хати, ну, за що чого і почалася ця велика пожежа. Саме страшне було, то у нас там з цієї сторони першу хату розбомбили. І танка тут збили коло бобрів. Оці звуки, так? Звуки ці, зриви ці. І літання, літало якось так дуже близько над хатою, що ми боялися, щоб не зачепило нас. Ракети летіли, то ну, падали на підлогу. Ну, дуже страшно було, тому що такі звуки були. Здається, що вона на тебе летить, та ракета, але слава Богу. Ми після того, як нам позвонили і сказали, що наш будинок горить. Ну, чесно, для мене це тоді були такі емоції. Це було 17 березня. Ось мені зателефонували, що наш будинок горить. Я не знала, ну я взагалі не хотіла в це вірити. Це для мене був дуже великий стрес. Я як перший раз повернула, я дуже переживала і дуже плакала тут. Син єлі мене успокаював. У мене навіть давлення піднялося до 210. На нервній почві. І казала, що краще б мене не стало, а хата б лишилася. А він каже, мамо, добре, що ти жива, каже. А хату, каже, помалу відбудуємо.
благодаря вот фонду и вам, что вы выделили эти деньги, мы сейчас сможем жить вместе всей большой семьей. Есть хорошие люди, такие вот, как вы, которым, ну, которым не все равно, что с нами будет. Будем мы жить где-то в доме или где-то в сарае, ну, как бы, что вы делаете такие добрые дела для людей.